Вітаю, час новин на телеканалі Віта. Підсумки дня в огляді наших репортерів. Обрати президента і зекономити – є варіант. Агітатори – небезпечна професія. Вибори пенсіонерам на користь. Святі отці ратують за мир. Зекономити 500 мільйон гривень, якщо оберемо президента у першому турі. Так порахували в Міністерстві фінансів. Там заявили, президентські вибори сьогодні фінансуються без жодних затримок. Це саме стосується і місцевих кампаній. За квітень-травень для забезпечення процесу волевиявлення громадян виділили 96,4% від запланованої суми. Має місце лише повільне подання платіжних документів самими виборчими комісіями. Тож у Мінфіні наголошують, як тільки документи готові, їх слід одразу направляти в казначейство, оскільки на сьогоднішній день відкрито фінансування на 220 мільйонів гривень, а касові видатки, які провели, становлять лише 73 мільйони. Новий скандал трапився біля агітаційної палатки кандидата в президенти Петра Порошенка. Перехожі погрожував розправою дівчатам з його агітбригади. Вони кажуть, не вперше, тож побачивши чоловіка, одразу викликали міліцію. Що не сподобалось потенційному виборцю, розбиралась Лариса Бондар. Свій перший робочий день в агітаційній палаці Ніна Павлівна запам'ятає надовго. Каже, довелося викликати міліцію через погрози з боку невідомого чоловіка. Він сказав, щоб я забралася через 5 хвилин, палатки тут не було. Все. Інакше що? Інакше мені буде хуже. А от напарниця волонтерки чоловіка впізнала одразу. Переконує, це не перші його погрози в бік агітбригади. Прийшов невідомий чоловік. Одного дня він подивився на нас з боку просто. На другий день він прийшов і показує мені. Його жестів я не зрозуміла. Жінки одразу ж викликали міліцію. Порушник затриманий, поки я думаю, що міліція зараз розбереться. Хто він такий, що... Натомість чоловік, який представився нашій знімальній групі Олексієм Миколюком, причин свого затримання не розуміє. Каже, просто гуляв поряд і нікому не погрожував. Я підійшов в палатку, так, хотів поспілкуватися, от, отримати агітаційну цю всю програму. Ви до цієї палатки ніяких претензій не маєте, щоб на то? Ні, звісно, хай собі стоять. Представники кандидата в президенти кажуть, перешкоджання їхній агітаційній роботі у Вінниці почастішали. Нагадаємо, минулого тижня декілька чоловік штурмували палатку на площі Небесної Сотні. Чомусь в останній час проти тої людини, яка першою виступила з заявою, щоб про те, щоб провести прозоро, чесно, толерантно вибори, участилися випадки порушення законодавства, яке регламентує проведення якраз агітаційної і передвиборчої агітації. Заяву від представників штабу міліція зареєструвала. Чоловіка відпустили. Наразі ведеться перевірка. Якщо буде доведено, що в його діях вбачається кримінальне порушення, чоловік відповість згідно чинного законодавства. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта. А тим часом кримінальну відповідальність за фальсифікації під час виборів не посилили. Верховна Рада не спромоглась проголосувати за внесення змін у карний кодекс. Забракло 3 голосів. У проєкті ж закону передбачалось, за продаж свого голосу громадянину світило б 2 роки ув'язнення. Тому хто до цього підбурював? 3. А у разі махінації зі скриньками чи викрадені протоколів з виборчих комісій зловмисника пропонували посадити за грати років на 5-7. Вінниччина ж готується до посиленої оборони в день голосування. У підвищенні бойовій готовності всі силові структури. Під особливо пильною увагою водоканал, Вінницягаз, Обленерго та решта підприємств, що забезпечують життєдіяльність області. Для попередження будь-яких диверсій чи провокацій 25 травня разом із правоохоронцями вулиці патрулюватимуть і громадські формування. Рятувальники чергуватимуть цілодобово, в тому числі піротехнічні та кінологічні бригади. Міліція під особливим контролем триматиме залізничні станції, мости та аеропорт. Не менше уваги до виборчих дільниць. Забезпечення громадського порядку і проведення охорони на виборчих дільниць в місті Вінниці відпрацьовано. Тобто, на сьогоднішній день є відпрацьований план дій, виборчий спільний з органами внутрішніх справ. На сьогоднішній день у нас є договор, в принципі, з громадськими організаціями, які будуть допомагати і забезпечити проведення забезпечення охорони громадського порядку. І можу вас запевнити, що все буде в місті досить добре.
За організацію виборчої кампанії у Вінниці боруться активно пенсіонери. З одного боку, прагнуть бути корисними, з іншого – підзаробити. Причому легально. Вони погоджуються очолювати виборчі комісії і працювати їх секретарями. Щоправда, минулого року фінансові сподівання пенсіонерів держава не виправдала. Як розрахуються з ними після президентської кампанії – детально в наступному сюжеті. Активним членом суспільства вважає себе Галина Бурдейна. Будучи на пенсії, жінка узялась за організацію цьогорічної президентської кампанії. На виборах працює головою однієї з дільниць. Каже, це її вже четверта кампанія, дві з них на заслуженому відпочинку. Заробіток – це, м'яко сказано, він не великий, але від того, що ти потрібна, ти відчуваєш себе чоловіком. Просто-напросто. Утім, на минулих парламентських виборах Галина Бурдейна розчарувалась, бо мала почальний досвід. Хотіла підзаробити, але вийшло собі у збиток. Зарплату з дільниці приплюсували до пенсії і зняли податок. Тоді, каже, усі колеги-пенсіонери були в мінусах. Тоді, мабуть, більше теж учитувався ентузіазм, але, тим не менше, хотілося щось заробити, чесно скажу. Але коли в ітогі ти отримуєш, ну, каких-то, грубо говоря, 50-60 гривень, із того, що ти заробила, ну, немножко буває обідно, немножко буває неприємно. Цього разу неприємностей не буде. Держава дає пенсіонерам можливість поповнити свій гаманець. Відповідно статті 40 Закону України про проведення виборів, в цьому році внесені зміни. І зазначити, що працевлаштування на виборчих дільницях під час проведення виборів, будь-яке легальне працевлаштування не є підставою для зміни розміру пенсії, проведення її індексації. Тому наші пенсіонери можуть абсолютно спокійно приймати участь в організації виборчого процесу. Повідомляти пенсійний фонд про додатковий заробіток пенсіонерам не потрібно, але це стосується лише роботи на виборах. В іншому випадку це необхідно зробити в 10-денний термін. Тому що індексація нараховується працюючим пенсіонерам, індексується перша заробітна плата. І у разі, якщо пенсіонер працевлаштувався, не повідомивши про це пенсійний фонд, у нього виникне переплата індексації саме з пенсії. Заробітну плату на виборах члени комісії отримують з державного бюджету. По закону за кожен день їм платять 170 гривень 52 копійки. По завершенні кампанії можуть отримати одноразову грошову винагороду за рахунок економії фонду зарплати. Розмір визначають на засіданні комісії, але вона не може перевищувати місячну зарплату члена комісії, тобто 1218 гривень. Олена Гук, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». За кілька днів до вирішального для держави моменту Центр Разумкова оприлюднив складений ним рейтинг громадської довіри. За результатами опитування, лідерами у ньому стали церква, вітчизняні ЗМІ і армія. Найбільше українці довіряють церкві – 65,6%. Далі за рівнем довіри – українська преса – 61,5%. А також армія – 58,9%. Серед медійників найбільшу довіру люди мають в українських ЗМІ. Західним довіряють трохи більше 40% опитаних, російським – лише 12,7%. Серед силовиків пальма першості за армією. Далі йдуть СБУ – 31,9% та міліція – 25,7%. Крім того, люди вірять громадським організаціям – 38%, профспілкам – 26,5%, політичним партіям – 14,7% і комерційним банкам – 13,3%. Дослідження провели у квітні цього року. Упитали 2012 респондентів віком від 18 років у всіх регіонах України за винятком Криму. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. А у Вінниці 13 представників релігійних конфесій та організацій підписали звернення до мешканців області. Закликали зберігати мир, уникати проявів агресії та нетерпимості на релігійному та міжнаціональному ґрунті. Виступили проти тероризму і сепаратизму. Також священники просили громадян бути патріотами своєї батьківщини і допомогти зберегти її цілісність. Звертаючись як до вірних нашої церкви, як до всіх жителів нашого Подільського краю, де ми сьогодні маємо можливість і честь нести свій хрест, ми просили би дійсно, щоб ми жили в злагоді і в мирі. Хоч сьогодні між нами немає
як ми говоримо, молитовного спілкування, але ніхто не повинен забувати, що між нами має бути завжди і постійно людське спілкування. Адже незалежно від того, якої ми релігії або якої ми нації, ми все рівно являємось дітьми єдиного Бога. Я з великою радістю підписую це звернення, і наша церква його буде виконувати в повній мірі. Це ще не все у виписку. Не перемикайте, буде цікаво. Зарплати і пенсії в обмін на сепаратизм. Малеча чекає батьків зі сходу. Щастя в колесі. Без зарплати і пенсії можуть залишитись мешканці Донецька і Краматорська, а все через сепаратистів. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Каже, вони захопили ряд банків, пошти, газорозподільну станцію, пошкодили лінії електропередач та об'єкти інфраструктури, зокрема залізничного сполучення. Тож стало критично неможливо здійснювати державні функції щодо забезпечення населення. За словами Авакова, ці платежі будуть накопичуватися, допоки не з'явиться можливість виплати їх населенню. Татусю, я тебе чекаю. Плакати з таким меседжем у садочку номер 39 вирішили відправити на буремний схід країни. Його створили з малюнків 8 дітей, батьки яких сьогодні в гарячих точках боронять цілісність держави. Сподіваються, дитяче послання підтримає їхніх татусів. А головне, нагадає, вдома їх люблять і щохвилини чекають на повернення. Малюнки іменами малечі не підписували, а прикріпили до кожного фотокартку. Їх зробили в садочку, і військові татусі світлин ще не бачили. Вихователі вирішили влаштувати оборонцям маленький сюрприз і підняти настрій. Згодом малюнки, що побували у гарячих точках, планують показати на міському дитячому конкурсі. По фотографії батько впізнає ручку своєї дитини і впізнає, хто це виконував. І я впевнена, що це підніме їх дух. Чим може дитячий садок допомогти? Тільки от таким моральною підтримкою. Ми їх підтримуємо, ми їх чекаємо і ми будемо все робити для гарного виховання їхніх дітей. Папа, ми з тобою. Папі відправити, щоб для поддержки. Американський Червоний Хрест допомагає 5 вінницьким виправним колоніям. Фінансує проєкт «Життя триває», що дозволяє протистояти поширенню ВІЛ, СНІДу серед ув'язнених. Минулого року для цього виділили більше 300 тисяч гривень. Сьогодні представник Заокеанського Червоного Хреста особисто перевіряв, на що медики Стрижевської колонії витратили гроші. Ірина Дідух далі. У Стрижевській виправній колонії проект «Життя триває» реалізують з 2009 року. ВІЛ-позитивний статус тут мають 40 засуджених. Всі вони щомісяця проходять обстеження. Проте здати кров та перевіритись у фахівців, таких як інфекціоніст, дерматовенеролог та фтезіатр, можуть всі бажаючі. Ми робимо експрес-тест, швидкий, тобто тест, який показує результат через 10 хвилин. А вже постановку забирають спеццентр і там роблять уже конкретно аналіз. Вінниччина – єдиний регіон України, з яким співпрацюють американці в проєкті підтримки ВІЛ-позитивних людей, що перебувають за ґратами. Минулого року для цього направили майже 320 тисяч гривень. Проєктом не передбачені медикаменти, але ті люди, які вже мають ВІЛ-позитивний статус, отримують підтримку здоров'я у вигляді фруктових соків, вітамінів, також засобів індивідуального захисту і засобів особистої гігієни. До даної роботи також залучаються засуджені волонтери, які проводять пропагандистську роботу, які роз'ясняють необхідність людини вести здоровий спосіб життя, а також мати унікальну можливість, перебуваючи в місцях позбавлення волі, пройти повне медичне обстеження. Представник американського товариства Червоного Хреста Арон Ройбранд приїхав, аби перевірити, наскільки ефективно в вінницьких виправних закладах використовують гроші. Нам сподобався візит, і ми побачили реальну співпрацю пенітенціарної служби та Червоного Хреста. І ми розуміємо, наскільки важливою є ця програма. Проект протидії ВІЛ-СНІДу в установах пенітенціарної системи Вінниччини сподіваються продовжити і в наступному році. Щоправда, тепер сподіваються на більш вагому підтримку американських активістів. Ті готові забезпечити колонію необхідним медичним обладнанням. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.
Колесо щастя з'явилось в музеї Михайла Коцюбинського. Дерев'яну конструкцію встановили в саду. Замовили її киянину Сергію Кушніру, професійному бутафору з кіностудії «Довженка». Назвати композицію планували «Колеса долі», але потім вирішили – щастя – це те, чого прагне кожна людина. Наразі працівники музею міркують над легендою, яка б зацікавила відвідувачів, адже чи не в кожному місті існує свій амулет щастя. Самі станини, де закріплене це колесо, це старої груші. Груша всохла, і це столітня груша. І ми розрізали вдоль, щоб з двох половин, і от так, така ідея, щоб це колесо крутилося, щоб його не можна було зняти. Тобто ми забетонували його в землю. Зробили так, щоб не проходила вода, і в майбутньому ми маємо купити насос, і водичка буде крутити це колесо. Новини на нашому телеканалі – це завжди цікаво, актуально і достовірно. Все, що відбувається у місті, не проходить повз нашої уваги. Ну, а я готова розповісти вам про погоду на завтра, середу, 21 травня. 21 травня. У Вінниці мінлива хмарність. Місцями дощ, гроза, град. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Шквали 15-20. Температура вночі 11-16 градусів тепла. В день плюс 22, плюс 27. Ляшко продовжує своє кандидатське турне з західними та центральними областями України. Днями він побував на Закарпатті і в Івано-Франківську. Лідер радикальної партії на зустрічах з виборцями від своїх традиційних меседжів не відхилявся. Закликав боротися з диверсантами та ворогами і зберегти цілісність України, а також не дозволяти чужинцям втручатися в її проблеми. Завтра кандидата в президенти очікують у Вінниці. Чи привезе Олег Ляшко з собою славнозвісні лила? Організатори зустрічі не повідомляють. Вітчизняні підприємці самі мають брати участь у створенні українських законів. Про це заявила Юлія Тимошенко у Києві на форумі підприємців. За її ініціативи на захід зібралися понад 500 учасників. На думку Тимошенко, громадянське суспільство, зокрема малий та середній бізнес, мають отримати інформаційну площадку. Таким чином, вони зможуть пропонувати закони та ініціювати зміни до нормативних актів. Відповідна практика петицій показала свою результативність в США. Схожа інформаційна площадка багато років існує при Білому домі. Нам потрібно перейти від ситуативного спілкування між громадянським суспільством, в тому числі представниками малого середнього бізнесу, до системної роботи, яка буде забезпечена Конституцією, законами і інформаційним полем, яке сьогодні може нам допомогти. Схема наступна. Підприємці вносять свої ініціативи на сайти міністерств та відомств. Якщо набирається понад 1000 голосів, уряд чи парламент розглядатиме такі пропозиції обов'язково. Нам треба побудувати систему, при якій ви можете щохвилинно, щоденно приймати участь в нашому державотворенні. І це не прості розмови. Я хочу, щоб ви отримали ті інструменти, які без революції, нарешті, без кровопролиття, без надзусиль і без боротьби дозволять вам реально здійснювати свої плани. Крім того, Юлія Тимошенко пропонує оголосити податкову амністію для виведення капіталу з тіні. Запровадити в країні повномасштабну податкову реформу. На час її проведення державні служби підприємців не перевірятимуть.